Всім привіт! Ви на каналі Слава Львівський. І сьогодні в нас 30 січня 2019 року. Місяць нового року вже прийшов, скоро лютий, і ще один місяць, і в нас буде весна. Сьогодні хотів би з вами поговорити на тему транспорту, бо мій канал, він стосується подорожей, а для подорожі треба знати, як правильно пересуватися. Звичайно, літачки – це саме найшвидше, саме ефективніше. І я стараюся віддавати перевагу літачкам, але якщо по землі подорожувати, я вибираю Блаблакар. І тема нашого сьогоднішнього відео – Блаблакар. Отже, підготував для вас 10 пунктів і розпочинаємо з першого. І так, перший пункт. Що таке Блаблакар і, як кажуть, з чим його їсти? Блаблакар – це була якраз така запущена онлайн-платформа для карпулінгу. Що це означає? Це була спільна мета водіїв і пасажирів, щоб якраз і було вигідно водіям, і було вигідно пасажирам. Тобто компенсувалися витрати на пальне водіям, а пасажирам вартість проїзду виходила набагато дешевше, ніж громадським транспортом. Це якраз Блаблакар, його основна ідея, щоб розділити витрати на пальне і щоб всі собі зекономили кошти. І дана платформа вона була запущена в 2006 році повноцінно. Другий пункт. Яке покриття Блаблакару і які країни сьогодні він охоплює? Покриття Блаблакару на сьогоднішній день становить 22 країни. Це ціла Європа, включаючи Велику Британію, і Азія, туди входить Індія, Південна Америка, Бразилія і Мексика. Таким є покриття, воно досить масштабне, і ще Блаблакар охоплює Росію. Третій пункт у нас, хто був засновником Блаблакару і якраз як зародилась ця ідея. Засновником Блаблакару був Фредерік Мазела. Він одного разу їхав на Різдво до своїх батьків. Це було перед святами і не було ніякого транспорту, ні квитків на потяг, ні автобусів. І хлопець, будучи студентом, йому прийшла в голову така ідея, щоб об'єднати і пасажирів, і водіїв, щоб водіям компенсувалися витрати на пальне, а пасажирам було вигідно. І дійсно так, на сьогоднішній день Блаблакар, він є набагато дешевший, чим громадський транспорт, і набагато оперативніше ним добиратися. І загальний штат працівників робочий становить 450 осіб по цілому світу. Їдемо далі. Яка була першопочаткова назва Блаблакару? Якраз ця назва звучала «Комуто». Перша платформа була запущена в Парижі, бо це якраз є французька програма. Там ця програма стартувала, і потім з такою назвою Блаблакар перейшов в Іспанію. Якраз в цих двох країнах першопочаткова назва була Комуто. Потім згодом якраз ці дві країни перейменували свої назви, щоб долучитися до загальної спільноти, яка в майбутньому якраз перейменувалася, і на сьогоднішній день ми її всі знаємо як Блаблакар. Це якраз був наш п'ятий пункт, коли була змінена назва і коли запрацювала Блаблакар у Об'єднаному Королівстві. Шостий пункт. Що означає назва Блаблакар? Отже, бла – це в нас мовчазний, бла-бла – помірно балакучий, і бла-бла-бла – дуже балакучий. Відповідно, від слова бла – це коли людина хоче розмовляти, і кар – це машина. Якраз їдучи в машині люди хочуть між собою спілкуватися. Дехто, звичайно, бла – не балакучий, бла-бла – якраз ті, що люблять трошки поговорити, ну а вже бла-бла-бла-бла – це вже люди, як кажуть, з підвішеним язиком. І ми з вами поступово дійшли до сьомого пункту. Сьомий пункт – статистика Блаблакару. Якраз станом на 2017 рік загальна кількість користувачів по всьому світі становить 45 мільйонів осіб.
550 співробітників по цілому світу. Я вже раніше згадував за 450. Я підкреслюю, що це тільки штатні працівники у самому Парижі. По цілому світу 550. Понад 3 мільярди кілометрів було офіційно опубліковано подорожуючими. 310 кілометрів – середня відстань поїздки людей, які скористалися сервісом BlaBlaCar. І 275 мільйонів євро заощаджено власниками автівок. Зекономлено близько 1 мільйона тонн викидів СО2 по всьому світі. Восьмий пункт – на скільки ж завантажено додатків у світі, яка їхня кількість на мобільні пристрої. Отже, додаток BlaBlaCar завантажений на iOS і Android в загальній цифрі, яка звучить 21 мільйон додатків скачаних. І також понад 2 мільйони доступних місць для бронювання по цілому світу. Дев'ятий пункт – нас BlaBlaCar в Україні. Якраз BlaBlaCar зайшов в Україну в 2014 році. BlaBlaCar в Україні має свій офіс у столиці України – Києві. BlaBlaCar також співпрацює з АЗС ВОК і Приватбанком. Десятий пункт. Яку мету переслідують користувачі BlaBlaCar? 55% з тих, хто скористався сервісом, це ті, хто їхав на відпочинок і включаючи подорожі. 49% – це ті, хто переслідував мету поїхати до батьків або родичів. І 42% – це ті, які здійснювали свої поїздки в цілях роботи або якихось ділових зустрічей. Варто також відмітити, що щорічно пасажиропотік зростає саме напередодні свят. І ще хотів би підсумувати. Користуйтеся BlaBlaCar-ом. Це цілком безпечний вид транспорту. Я є користувачем з листопада 2017 року. Вже в травні буде півтора роки, як я користуюсь цим сервісом. Слава Богу, живий, здоровий. Я скажу, що в Україні цей сервіс працює фантастично. Чудові водії, чудові попутники. Це маса нових знайомств. Це постійний обмін інформацією між пасажирами, між водіями, з якими я їздив. І тому старайтеся, щоб ваш профіль на BlaBlaCar мав хороший рейтинг, щоб про вас водії залишали хороші відгуки. Або якщо ви є власником авто, старайтеся робити так, щоб вашою поїздкою були задоволені пасажири. Ось. І хотів би ще додати, що всі матеріали, які я вам тут навів, вся статистика, це було взято з сайту Вікіпедії. Можете зайти, почитати. І ще один нюанс, який не згадується в Вікіпедії, це те, що з 2019 року, якщо я не помиляюся, BlaBlaCar став офіційно платним. Раніше бронювання здійснювалося безкоштовно, зараз, коли я вже заходжу в додаток, бронювання здійснюється за рахунок додаткової плати. BlaBlaCar дає своїм користувачам 3 безкоштовних місяці, а далі вже, якщо ти хочеш скористатися даним сервісом, треба платити відповідні кошти. Я не пам'ятаю, яка там сума, здається, чи 39 гривень на місяць, чи 59. От. Так що ті, хто не встиг скористатися даним сервісом, вам прийдеться вже платити. Звичайно, це є мінус, але я вам скажу, воно того варте. Потрібно по логіці все-таки розробникам якось повертати свої кошти, бо в статистиці, яка міститься на сайті, там також згадуються витрати, згадується капіталовкладення. Я вважаю, що якихось там 39 чи 59 гривень на місяць – це не є дорого, це не є якась така сума непідйомна. Так що подорожуйте, користуйтеся BlaBlaCar-ом і підписуйтеся на мій канал. Ставте палець вверх, якщо вам дане відео було корисним і цікавим. І до нових зустрічей. Зустрінемося з вами вже найближчим часом. Гарного вам дня і здійснення всіх ваших мрій. Блін, ми знов пішли в це поле. Нащо сюди було йти? Холодно, вітер. Постійно думаю, як записати відео, щоб не було того шуму.
Ой, що? Я тобі казав, не йдемо в те поле. Що, нормально сказав, ні? Да? Ну, як кажеш, в принципі. Якщо ти кажеш, що нормально, значить, йдемо. Що, треба було по-другому якось сказати? Ні, ну, в принципі, я так в основному там. Да? Та ладно, чуєш? Спокойно. Що? Чого я не сказав? Ну тут чуєш, я хочу, щоб людям нормально було дивитися, а не розтягувати своє відео на півчаса. Що? Блін, та я не хотів розтягувати відео, пойми. Нащо його розтягувати? Для чого? Все, йдемо. Йдемо, бо мені холодно, я вже замерз, блін. Якийсь вітер непонятний, і взагалі все тане, сніг. Коротше, все, давай, топаємо.